Досить часто безпліддя в подружній парі чомусь асоціюють виключно з жіночим безпліддям, зовсім не зважаючи на чоловічий фактор. На сьогодні в структурі безпліддя частота жіночого та чоловічого фактору приблизно однакова і складає 40%. В 15% випадків причина безпліддя обумовлена з обома партнерами, і близько 10% причин залишаються невстановленими. Безпліддя у чоловіків виникає в результаті патологічних процесів, які викликають негативну дію на внутрішні органи, ендокринні залози, центральну нервову систему та безпосередньо на статеві клітини. Не треба забувати про шкідливі фактори, такі як хімічні речовини, іонізуючі випромінювання, деякі ліки, коріння, зловживання алкоголем, які значно впливають на чоловічу репродуктивну систему. В зв'язку з чим діагностика, лікування і профілактика захворювань чоловічої репродуктивної системи стала актуальною медичною проблемою. Причини чоловічого безпліддя можуть бути такими. І це інфекції геніталії, варікоцелі, вроджені та набуті аномалії розвитку статевих органів, сексуальні та еякуляторні порушення, системні захворювання, імунологічні та ендокринні фактори. Важлива роль сьогодні відводиться і генетичним факторам. Отже, при наявності безпліддя у подружжя потрібно обов'язково проводити одночасне обстеження і чоловіка, і жінки, незалежно від характеру їх репродуктивної функції в минулому. Від встановлення причини чоловічого безпліддя залежить вибір методу лікування. Діагностика чоловічого безпліддя починається з ретельного збору анамнезу і фізикального обстеження, яке включає в себе огляд, загальне і урогенітальне обстеження. Наступним етапом дослідження є дослідження сперми, спермограма. Це основний діагностичний тест, який дозволяє оцінити фертильність або стерильність чоловіка. Враховуючи таку важливість даного обстеження, треба, щоб воно було виконано на сучасному обладнанні та згідно сучасних стандартів Всесвітньої організації охорони здоров'я. Спермограма повинна бути виконана або за допомогою спеціальної камери для підрахунку сперматозоїдів, наприклад, камера Маклера, або за допомогою спеціального аналізатора якості сперми, власне, який використовується в клініках репродукції. Для того, щоб показники спермограми були інформативними, необхідно дотримуватись правил підготовки та умов забору сперми. Сперма здається виключно на 3-4 день статевого утримання. Напередодні не вживати алкогольних напоїв, не курити, не відвідувати лазень, саун, не приймати гарячих ванн та уникати переохолодження. При прийомі ліків обов'язково проконсультуватися щодо їх впливу на показники спермограми. Отримання сперми здійснюється за допомогою мастурбації в спеціальну ємкість. Ні в якому разі не допускається застосування презервативу, так як змазка має згубну дію на сперматозоїди. Краще всього забір виконати в лабораторії, хоча допускається і в домашніх умовах, якщо пацієнт доставить матеріал у лабораторію протягом 1 години. Дослідження сперми проводиться відразу після її розрідження або протягом 1 години після здачі. Дуже важливим під час оцінювання сперми є кількість показників сперматозоїдів, показники рухливості та показники сперматозоїдів з нормальною морфологією. Дуже важливо, щоб оцінка показників проводилась відповідно до сучасних стандартів, особливо показники морфології, згідно суворих критеріїв Крюгера. Від виявлених відхилень в спермограмі залежить вибір подальших діагностичних досліджень. Дуже часто причиною чоловічого безпліддя є забруднений процес репродуктивної системи. Тому дуже важливим є інфекційний скринінг, переважно збудників хламідіозу, гонореї, ніуреплазмозу, цитомегаловірусної та герпетичної інфекції. Для визначення ендокринологічних порушень необхідно пройти гормональні дослідження. Це визначення гонадотропних і статевих гормонів, таких як літропін, фолітропін, пролактин, тестостерон, естрадіол, гормонів наднирників та щитовидної залози. При ендокринному безпліддя відбувається пригнічення гормон-продукуючої функції яєчок або сперматогенної функції сім'яних канальців. При виявленні патозооспермії або неуточненої причини безпліддя проводиться діагностика імунологічного фактору, при якому утворюються аутоантитіла до власних сперматозоїдів. Це визначення антиспермальних антитіл за допомогою МАР-тесту або проточної цитометрії. Окрім лабораторних обстежень, проводяться й інструментальні дослідження. Це ультразвукове дослідження та комп'ютерна томографія. При відсутності сперматозоїдів та для уточнення форми азооспермії проводиться тестикулярна біопсія. На сьогодні величезну роль в чоловічому безпліддя відводять генетичним змінам. Тому при наявності оліго, терето або азооспермії обов'язково проводяться медико-генетичне дослідження.
Це визначення хромосомного набору або, власне, дослідження генів, що впливають на сперматогенез. Визначають наявність мікроделеції в АЗФ-регіоні і в Y-хромосоми та мутації в гені, що кодує трансмембранний регуляторний білок муковісцидозу. Більш докладно про генетичні дослідження ми розповімо у наступній програмі. Враховуючи багатогранні причини безпліддя, в тому числі чоловічого, потрібно обов'язково обстежуватись для виявлення чоловічого фактору. Комплексне обстеження щодо діагностики чоловічого безпліддя ви можете пройти в лабораторію медичного центру Вільєна, яка є беззаперечним лідером в лабораторній справі. І не забувайте, що від встановлення причини безпліддя залежить правильний вибір лікування. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі.